Зимовий Ужгород. В обласному центрі Закарпаття стартував триденний благодійний шаховий турнір. Близько 50 учасників з різних куточків України долучилися до змагань. Все закінчується цифровою нашим відсутністю між спілкуванням між людьми. А тут я бачу кучу молодих, які цікавляться щось підказати. От я на даному вже годинку тут побув. Діти, які мене знають, підходять, питаються, як там настроїтись. Ну і сам досвід передавати молодим, що ще потрібно в цьому житті. Тобто не сидіти в інтернеті, в телефонах, а живе густине спілкування, передавача досвіду нашому молодому поколінню, що ще треба. Благодійний турнір проводять вдруге. Кілька місяців тому близько 30 учасників брали участь в турнірі «Осінній Ужгород». Яна Марусин – одна з шахісток, які вчергове долучилися до змагань. Минулого разу гостю зі Львову прийняли тепло, тому дівчинка з радістю долучилася вдруге. Яна грає в шахи 3,5 роки і має перший дорослий розряд. Це така гра, як війна. От зараз йде війна. Так само в нас на дошці йде війна. І наше військо, наприклад, якщо я граю білими, то білі мусять перемогти цю війну. Ну, звісно, бувають і поразки, але це поразки – це як йдеш до перемоги. Якщо не навчишся програвати, то ти і не виграєш. Основна мета – розвиток та популяризація шахів, зокрема серед дітей та молоді, а також допомога нашим захисникам. Людям треба продовжувати жити. І це для людей, які займаються шахом, це свято. Вони приходять і їм задоволення грати. Це підіймає бойовий дух. Тобто це знову каже те, що ми продовжуємо жити, якби ми повертаємося до нашого життя, яке воно було до того, як все це почалося. Турнір буде проходити за швейцарською системою в 9 турів. Це коли кожен учасник грає з таким, скільки він має очків. Тобто, якщо в тебе, наприклад, 3 очка по ходу турніру, то ти граєш відповідно з тим, хто має 3 очка. Крім загальної категорії, де визначиться 5 номінантів, буде також 2 категорії дитячі, діти до 15 років, також діти до 12 років, тому що у нас порядка 20 юних учасників в цьому змаганні. Крім того, буде визначено кращого ветерана, 60 років і старше, і краща жінка також буде визначена. Всі отримають фінансові призи від спонсорів турніру. Благодійний турнір триватиме до 29 січня.